Третя хвиля коронавірусу швидкими темпами охоплює Україну. Харківщина – не виключення. І знов, як і рік тому, як і восени, чомусь влада не готова до цього. Знов лікарні заповнені, кисневих точок не вистачає і, звичайно, ні на що немає коштів. Як так за карантинний рік наші можновладці так і не навчилися вчасно надавати допомогу хворим, яких на сьогодні стає все більше? Давайте проаналізуємо разом. Цього тижня в Харківській області рекордна кількість захворілих на ковід за добу, за весь рік карантину. А це майже 1100 хворих. Ситуація погіршується кожного дня. Харківщина активно включається в третю хвилю коронавірусу і вже не дивує, що харківські лікарні та медики не готові до такої кількості хворих. Першим на сполох забіг лікар Харківської обласної інфекційної лікарні Володимир Корсунов, який на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про жахливий стан речей у лікарні. Мовчати сил немає. Тож пишу, о бідному ковіді замовлю словечко. Бідний він тому, що на нього в Харкові знов всі можновладці поклали. Попри те, що ковід лізе із всіх щілин. Лікарні завантажені вщент, кисневих місць майже не лишилося. Реанімації повні повуха, і хворі на інвазивній вентиляції знов лежать, де є бодай хоч поточний кисень. Любий профільний департамент, депутати, які відмовилися фінансувати ранню діагностику онкологічних захворювань, віцегубернатори та губернатори, ще влітку вибили себе в груди, що за 2 місяці побудуєте в Окіл нову реанімацію та проведете кисень по всіх відділеннях. Аго, де ж воно? Наче вже березень, а віз стоїть на обіцянках та без коліс. Про жахливу ситуацію в лікарнях говорять і пацієнти. Родичі хворих, які десятками чергують біля лікарні. Чому ж за рік карантину Харківська обласна влада так і не спромоглася підготувати медичні заклади до прийому ковід-хворих? При цьому в департаменті охорони здоров'я говорять, що місць в лікарні і кисневих точок достатньо. Всі заклади охорони здоров'я забезпечені 100% кисневими концентраторами та центральними точками кисневого доступу. Що вам ще відповісти? Будь ласка, зверніться в лікарню, зробіть там обход і отримайте достовірну інформацію. Ви не компетентні, ви не знаєте відповідь. Всі ліжка забезпечені кисневими точками доступу за допомогою концентраторів та кисневих трас. Якщо обласні адміністрації запевняють, ситуація контрольована, і саме такими даними вони звітують перед Міністерством охорони здоров'я та перед Офісом Президента, то на місцях журналісти бачать зовсім іншу ситуацію. Так відома харківська журналістка Тетяна Доцяк, яка протягом всього року активно піднімала тему неготовності лікарень до напливу пацієнтів, на своїй сторінці у Фейсбук наводить факти. До мене звернувся один з медпрацівників ще однієї залізничної лікарні на Залютіна, яка також визначена для прийому на ковід на Харківщині. На камеру говорити людина відмовилась, тому з її дозволу даю тут те, що почула, дослівно. В нас не залишилось вільних місць. Їх розгорнуто в нашій лікарні 61, включно з реанімацією. Вони всі зайняті, хворих довозять. В нас так і не зробили кисень. Ми користуємось тими кисневими балонами, які в нас були ще під час планових операцій. Якусь цистерну нам поставили. Але я не знаю, чи можна таке говорити. В нас двічі помирали люди від того, що в нас вимикався кисень. Сьогодні у нас 8 людей в реанімації, і на них вже не вистачає кисню. Лікарня на сьогодні в такій ситуації, коли їм доводиться обирати, якому пацієнту надати допомогу, бо на всіх її просто не вистачає. До того ж, немає забезпечення медпрепаратами. Ще в нас величезна проблема – забезпечення. В кінці лютого нам сказали, що забезпечення закінчилося і нічого не чекайте. Це все засоби захисту, ліки, розхідні матеріали. Нічого в нас немає. Нам дали по 2 костюми багаторазові в грудні місяці. Ми досі ними користуємося. Зашиваємо, штопаємо, так і носимо. Респіратори ще видають. Все інше ми маємо тишком-нишком замовляти в родичів. Нам сказали, що ми не маємо права, але кажіть на вухо, що в нас нічого немає. Ліки в нас теж немає. Був примітивний перелік. Простий, ми могли лікувати неважкого ступеня пневмонію. В нас немає навіть систем. Всі ліки, що нам давали, скінчилися ще в січні і трохи в лютому.
Медики кажуть, що і обіцяної 300-відсоткової надбавки вони також не отримують. Хворіють і самі лікарі, тому медичного персоналу також не вистачає. Обласна влада запевняє, що один медик обслуговує 20 пацієнтів, але в реальності це більше 50 людей. При цьому третя хвиля коронавірусу відрізняється від попередніх великою кількістю захворюваності серед дітей. Медики констатують, що все більше тяжкохворих, а місць у лікарнях вже майже немає. І кисень закінчується. Помилки минулих хвиль коронавірусу нічому не навчили наших можновладців. Вони й далі продовжують брехати журналістам та харків'янам про контрольовану ситуацію.